коротко про стан справ в місті, що у нас відбувалося і відбувається за тиждень. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, у нас все працює без змін. Водопостачання, водовідведення працює, комунальне підприємство. Ми на цьому тижні робили роботи по, скажімо так, розчистки зливової каналізації по вулиці Федорова та вулиці Пермській. Хотів би подякувати працівникам комунального підприємства КП «Водгео», тому що там більше 20 років була замулена зливова каналізація, і корні доставали, і що там тільки не було. Тому я хочу подякувати, що дві доби люди працювали, ми відновили зливову каналізацію. Крім того, хочу подякувати і комунальному підприємству, нашому комунальник, за проведену роботу, управління житлово-комунального господарства. Разом ми можемо багато. І щодо критики в закупівлі техніки, хотів би наголосити, що неможливо було б розчищення цієї зливової каналізації без того гідродинаміка, який ми в минулому році купили за кошти бюджету державного соціально-економічного розвитку, але сьогодні працює він на благо нашої Сміли, на благо нашого комунального підприємства. Тому я думаю, закупівля техніки дає нам багато вирішувати таких питань, зокрема комунальних, по розчищенню. Сьогодні буквально після дощу я особисто поїхав, перевірив, зливова каналізація працює. Повністю ще вулиця Федорова не завершена, її ремонт, тому що там йде зливова каналізація далі, ближче до вулиці Незалежності, вона також буде розчищатися. Крім того, є деякі ділянки доріг, де дороги, де стоїть вода, ми також будемо її розчищати, спускати ту воду, щоб не пошкоджувалося асфальтобетонне покриття. Комунальне підприємство «Комунальник» продовжує усунення аварійної ямковості. В зв'язку з погодними умовами ми призупинили цю роботу, але продовжуємо. Закінчили вулицю Одеську, приступили до вулиці Будьонова колишньої. Звичайно, там дуже в негативному стані ця вулиця. Ми пропрацювали там півтори доби, зробили десь третину дороги і будемо при настанні погодних умов будемо продовжувати цю роботу. Звичайно, дуже багато є заявок і прохань мешканців і ту вулицю зробити. Хочу одразу наголосити, що всі ми вулиці не встигнемо в цьому році зробити, а наступний рік будемо формувати перелік доріг і вулиць, які обов'язково будемо ремонтувати або усуненням аварійної ямковості, або проведенням поточними ремонтами, тому що в нас дуже багато доріг і вулиць, які знаходяться в негативному стані. Щодо теплопостачання, хотів би наголосити, комунальне підприємство КП «Сміла Комунтеплоенерго» готове до початку опалювального сезону. При настанні температури нижче, ніж плюс 8 градусів протягом 3 діб, ми почнемо поступово запускати місто теплом. «Енергопромтранс» також є певні домовленості, що ми з 1 листопада, можливо, запустимо. Сьогодні ми бачимо похолодання, але вже на завтра, післязавтра знову буде потепління, тому середньодобова температура не буде опускатися нижче, ніж плюс 8 градусів. Можливо, ми розпочнемо раніше опалювальний сезон в наших закладах соціальної сфери, це, зокрема, в лікарні міській. Ми розпочнемо раніше, але уряд нас закликає, і ми хочемо зекономити, я думаю, кожен мешканець хоче зекономити власні кошти, ми хочемо зекономити кошти міського бюджету і місцевого бюджету, тому максимально ми будемо опалювальний сезон запускати пізніше для того, щоб зекономити енергоресурси, зекономити, звичайно, кошти нашого міського бюджету. Лікарня у нас працює, медикаментами всі забезпечені, коронавірус присутній. На стаціонарному лікуванні перебуває більше 20 осіб в нашій міській лікарні, повністю забезпечені і психотропними, і медикаментами, і іншими медикаментами, які потребують лікування і цієї хвороби, і інших хвороб, тому в цьому питань немає. Щодо закладів освіти, на минулому тижні ми працювали всі дистанційно, тому що був, скажімо так, тривожний режим, і були заклики Міністерства освіти, обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день ми відновили в деяких закладах, дошкільних навчальних закладах, перебування дітей в дошкільних навчальних закладах. У нас з цього тижня починає працювати комісія по перевірці дошкільних навчальних закладів щодо укриттів і бомбосховищ. А так, місто живе, працює, слава Богу, у нас немає прильотів, слава Богу, у нас все є, тому звертаю ще раз до населення нашого міста з відповідальністю віднестися до закликів перших осіб держави, до закликів уряду про те, що максимально економимо енергоресурси нашої країни для того, щоб вся країна жила і пройшла цей тяжкий опалювальний сезон і цю тяжку зиму, яка чекає нас попереду. Були запитання. Перше запитання, яке було, це відновлення тротуару по Жовтневі між будинком
17-19, Жовтнева, колишня, нині Тараса Шевченка. Дійсно, у нас були перспективні плани на цей рік, на 22-й, відновити деяке тротуарне покриття по місту, але вони призупинені. Наголошую, що капітальні видатки ми відновлювати не можемо. Максимально сьогодні робили усунення аварійної ямковості по вулицям і дорогам міста. Я думаю, в наступному році ми обов'язково повернемося до тротуарів. Центральна частина міста дуже багато зверне. Ті тротуари, які ми в проєкті «Велике будівництво Н01» розрили в минулому році, на жаль, ми також відновили цю роботу, тому що всі, наголошую, ще раз повторюю, що об'єкти по великому будівництву, всі роботи по цим об'єктам призупинені на цей рік, на період воєнного стану. Але є позитивна, скажімо так, новина. Вчора парламент схвалив законопроект внесення змін до законопроекту про державний бюджет на 2022 рік. І ті всі програми соціально-економічного розвитку, ті всі програми по великому будівництву, які кошти були не використані в 2022 році, вони автоматично переносяться на 2023 рік. Тому у нас держава ті проекти, які ми започаткували в минулому році, це і ремонт, капітальний ремонт нашої міської лікарні, це капітальний ремонт одної із шкіл нашого міста, це капітальний ремонт, знову ж таки, Н01, всі ці роботи, ми сподіваємося, вони будуть перенесені на 2023 рік, кошти будуть перенесені, у нас кошти ці не забирають. Ми сподіваємося, що при настанні миру та перемоги ми обов'язково продовжимо ту позитивну динаміку і ті позитивні зміни, які ми започаткували в 2021 році. Було запитання з приводу вивезення сміття по мікрорайону Мала Яблунівка. Хотів би конкретне, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення конкретне звернення, конкретну адресу, конкретну дату, коли не було забране сміття. Ну, людський фактор ніхто не відміняв, тому я думаю, що комунальне підприємство проведе службове розслідування, хто там не забрав і як не забрав, але якщо компактно зв'язана гілля, компактно зв'язана городина, обов'язково комунальне підприємство забирає, на ці факти реагує керівництво комунального підприємства. Пишуть, що діти є маленькі в квартирах, їм холодно, а якщо економити електрику, то як їх гріти? Можливо, типу раніше, я так розумію, включити опалення, чи що має знову? Я, чесно, я ж не Бог. Відверто. Я не знаю, як гріти ваших дітей. Я свою дитину грію, вдіваю теплий костюм. Як ви будете згріти своїх дітей, я не знаю, чесно. Ну як мені підійти до вас в квартиру і показати, як нагріти дітей? Давайте ще буду годувати ваших дітей. Буду показувати, як кормити. Ви ж мама, ви батько. Ви повинні слідкувати за своїми дітьми. Вдягайте тепліше ваших дітей. Включайте електроенергію, потім погасне в нас все місто, вся область. Будемо без електроенергії, знайдемо методи, як гріть. Будемо вдівати по 3 костюма, по 5 шапок. Ну, люди добрі, ну не ставте такі запитання, ну це вже нонсенс, я не розумію, як нагріти дітей. Моя дитина сидить в теплому костюмі, рекомендую вам. На сьогоднішній день температурний режим в місті, в області дозволяє не вмикати централізоване опалення. Я розумію, що в кожного індивідуалі хтось звик жити при температурі в квартирі 23 градусів за Цельсієм. Хтось звик жити при температурі 25, хтось 19, хтось 17. На сьогоднішній день, будь ласка, люди добрі, вдягаємося потепліше. Було звернення президента, було звернення уряду, і я звертаюся до всіх максимально зекономити електроенергію. Зобов'язати ми вас не можемо. Якщо ви вимкнете електроопалення або електрообігрів, вмикайте, грійтеся, але думайте про завтрашній день, що, можливо, не буде електроенергії всьому місту, або всій країні, або всій області. Це є заклик, прохання до того, щоб вимикати електроенергію і економити електроенергію. Рекомендувати, і хтось буде ходити по квартирам контролювати, такого не буде. Тому це все розраховано на свідомість громадян нашого міста, тому ми закликаємо громадян нашого міста. Тому, будь ласка, відповідально відноситись до цього. Я хочу щиро подякувати всім за нашу свідомість, за нашу громадянську позицію. Хочу подякувати смілянам на сьогодні, які прихистять гостей нашого міста, тому що в нас їх дуже багато сьогодні, гостей нашого міста. Я дякую за волонтерську роботу нашого міста. Я дякую, звичайно, Збройним силам України, які бережуть наш спокій. Хлопці, дівчата, ви молодці. Так тримати, ми обов'язково переможемо, обов'язково пережимо цю складну зиму, якщо будемо триматися разом. Закликаю всіх бути єдними, єдиними. Слава Україні, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.